Олег Сенцов і Роман Сущенко у Москві. Їх у тамтешнє СІЗО начебто перевезли з колоній. Про це сьогодні повідомляють російські ЗМІ. Ще раніше до Москви перевезли Володимира Балуха та ще кількох політбранців. Водночас у Кремлі нічого конкретного про обмін, як то дату та імена українських політв'язнів, не говорять. В Україні на цей обмін очікують, затамувавши подих, заступник голови Меджлісу і народний депутат від Європейської солідарності Ахтем Чийгоз сьогодні припустив, що українські політв'язні можуть повернутися додому вже завтра. Про все це далі в сюжеті. Вперше за тривалий час Олег Сенцов з колонії в Лабитанангі не зателефонував мамі 28 числа. А в них ще місяця відбувались розмови у цей час. Про це журналістам розповіла сама Людмила Сенцова. Сьогодні низка російських ЗМІ, посилаючись на власні джерела, повідомили, українського режисера, якого ув'язнили на 20 років за сфальсифікованою справою, напередодні в день вивезли з колонії в Лабитанангі та перевезли до Москви. Во-первых, он в Москве в следственном изоляторе, что он во втором следственном изоляторе, а их здесь два, один в Лефортово, другой на Бутырке. Ну и представители Агоры, адвокатского объединения правозащитного, утверждают, что он находится в следственном изоляторе в Бутырке. И вероятнее всего, я так думаю, это будет обмен через них. Возможно, Белоруссия выступит посредником и поменяет вместе, вывезут вместе. Тем более, что прямого воздушного сообщения между Москвой и Киевом нет. Те, що українські політв'язні можуть повернутися додому вже завтра, не виключає і заступник голови Меджлісу, народний депутат від партії «Європейська солідарність» Ахтем Чийгоз. Раніше стало відомо, що Київ та Москва домовились в кінці серпня обміняти 33 росіян на 33 українців. Напередодні прес-секретар Юрія Луценка Лариса Сарган озвучила іншу цифру. Мовляв, домовились про обмін 35 на 35. Серед них і може бути Олег Сенцов. Олег Сенцов, Лефортово. И по той информации, что я владею, в пятницу должны прибыть. Но это все вместе. Но это все настолько предположительно, потому что я сам прошел этот путь и знаю, что изменения могут быть. Офіційно списку людей, яких повернуть в Україну, не оприлюднювали. Припускають, що там можуть бути 24 українські моряки – Станіслав Клих, Микола Карпюк, Володимир Балух та Павло Гриб. Напередодні з українського СІЗО звільнили обвинуваченого у державній зраді керівника РІА Новості Україна Кирила Вишинського. Його можуть обміняти на українських політв'язнів Олега Сенцова, Романа Сущенка і Олександра Кольченка. Принаймні таке повідомило видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела в Генпрокуратурі. Більшість незаконно ув'язнених українців вже нібито перевели до московських СІЗО. А ось за словами лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва, з кримських татар росіяни готові віддати лише Едема Бекірова. Його 2 дні тому відпустили із Сімферопольського СІЗО. Тяжкохворого чоловіка окупанти цинічно звинуватили у нібито організації таємного схрону із вибухівкою. На його звільнення сподівається і голова Меджлісу Рефат Чубаров. Я менш всього зараз хочу і хотів би називати прізвище, бо в будь-який момент можуть бути такі зміни, що можуть бути болючими для їхніх близьких, рідних. У зв'язку з останніми подіями відчувається, цифра буде 35. Я б дуже хотів би, щоб у ці 35 війшов би і Олег Сенцов. І про це вже говорять, тому я повторюю це прізвище. Ми дуже очікуємо і на Едема Бекірова. Водночас український журналіст Роман Цимбалюк наголосив, якщо обмін зірветься, це вдарить по рейтингу українського президента Володимира Зеленського. Росія – країна сигналів та кидалова. Зараз Кремль ставить питання так. Обмін може відбутися, але частину людей, про яких вже була домовленість, Росія вже віддавати не хоче. Вчора хотіла, а сьогодні вже ні. І це не лише доля людей, росіян та українців. Тут ще удар по репутації та рейтингу президента Володимира Зеленського. Окрім Кирила Вишинського, обміняти на українських політв'язнів можуть 2 колишніх військових, які зрадили присязі під час анексії Криму, фігуранта справи 2 травня та екс-беркутівця, обвинуваченого в участі в самообороні Криму. Тим часом прес-секретар Владимира Путіна Дмитрій Пєсков підтвердив контакти з українською стороною, але заявив, що Росія говорити про процес обміну поки не готова.
А про переведення Олега Сенцова не зміг сказати. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.